Рекорд України встановив 24-річний вінничанин Олег Бузовський. Хлопець віджався від підлоги 47 разів за 30 секунд. Попередній результат на 10 віджимань менший. Зафіксували новий національний рекорд у Дніпропетровську на кастингу шоу «Україна має талант». З рекордсменом спілкувалась Олена Гук. 1, 2, 3 і так 47 разів за півхвилини. Так Олег Бузовський з Вінниці встановив рекорд України з віджимання. Саме для цього вінничанин і поїхав до Дніпропетровська на кастинг «Україна має талант». До речі, попередній рекорд – 37 віджимань. Я вважаю, що 47 разів – так вже дуже багато. Я приїхав в Вінницю, я його одразу вже побив, я зробив 58. Тобто, одразу вже. Просто віджиматися вдома, віджиматися там – це дві різних речі. Тобто, все-таки судді, та сцена. Надивившись на Олега, один з членів журі, теж вінничанин, не втримався. В'ячеслав Узелков спробував віджатися, як його земляк. Вийшло більше – за 30 секунд 53 рази. Утім, результат боксера не зарахували. Підвела техніка. Динамика была резче. Он, Вячеслав, даже подпрыгивал, и временами отрывались у него даже ноги, если вы видели от пола. Но не было полного выпрямления руки. Тепер 24-річного вінничанина-рекордсмена знає вся Україна. Сертифікат як доказ тому. Отримавши його, Олег відмовився від подальшої участі у шоу «Україна має талант». Говорить, мети досяг, побивши рекорд. І зізнається, про спортивні перемоги марив змалечку. Тепер перед собою ставить нові цілі. Хочу, во-первых, це попробувати побити рекорд міра на одній руці і зжимання. І зараз на даний момент рекорд міра 53 рази. Тобто я хочу попробувати спочатку рекорд України, там такі вимоги. Спочатку рекорд України, а потім вже можна пробувати далі. Рекорд міра, рекорд Гіннес. Олег Бузовський – майстер спорту з дзюдо. Окрім виступів на змаганнях і на сцені, тренує малечу. Для своїх підопічних він приклад в усьому. Я включив телевізор, бачу, наш тренер Олег Бузовський вийшов, я думаю, вау, чи він поб'є рекорд, чи ні. Він побив новий рекорд і зробив 47 разів. Побив український рекорд. Ельштан вирішив бути схожим на свого тренера і вже почав завзяттям віджиматися. Хлопець певен, 2-3 роки і рекорд наставника поб'є. На це націлився і ще один підопічний Олега. Я хочу побити рекорд мого тренера, я вже тренуюся і сподіваюся, що через 3 роки я поб'ю цей рекорд. І скільки ти хочеш віджатися? 50 разів. За півроку Олег Бузовський планує встановити авторський рекорд, а саме на швидкість виконати 3 силові вправи, які спортсмен не уточнює. Каже, готує сюрприз. На День Європи буде готовий його продемонструвати. Олена Гук, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».